Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву Телеклуб Оксани Гетьман. І за традицією Тетяни Попільнюк я у незвичному образі, тому що ми сьогодні говоримо про шоу «Маска» на телеканалі «Україна». А сагами сьогодні ось про що. Сьогодні ми з вами розберемося, хто під маскою дракона. Чи правда, що це Арсен Мірзоян? А ви мені напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто, на вашу думку, під маскою дракона? Про дракона казали, що він часто на кухні. В інстаграмі майже не вказано в Арсена, що він там десь щось готує, але фотки з сім'єю в нього постійно. Сказано, що він сім'янин, що дракон хороший сім'янин. Ну, з одного боку, так, у них із Тонею все прекрасно, але я не думаю, що він хороший сім'янин. Наскільки я пам'ятаю в новинах, то Тоня відбила його від першої дружини. То я не думаю, що це хороший сім'янин, але ладно, це питання філософське. Також він брав участь у проєкті «Суперінтуїція», де показував картину з Монатіком. І під час візитки дракона був диск Монатіка. Було сказано, що член сім'ї кіт, а в Арсена Мірзояна є кіт з Тонею. Дуже багато хто говорив про підказки Гудзички, ключі. Він брав участь у вокальному шоу України та не переміг. Не можна не сказати про 17 ноября, коли вийшов хіт «Пуговиці». Тому всі підказки тільки роблять, що підтверджують, що це Арсен Мірзоян. А як вважаєте ви? Ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!